Разом з тим, сьогодні Кабінет міністрів повторно виділив гроші на аудит державного концерну «Укроборонпром», який до цих пір не почався, збільшивши суму з 32 до 32,5 мільйонів гривень. Про це в ході засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, зауваживши, що негайно підписує рішення про міжнародну перевірку підприємства. Разом з тим, Гройсман підтвердив, що аудит концерну просувається складно. Ще в березні тодішній гарант Петро Порошенко доручив перевірити «Укроборонпром», а місяць тому погодили кошторис ревізії. Тим часом «Укроборонпром» працює без контролю над фінансами вже кілька місяців.